Пані Тетяна метушиться біля ящика із пластиковими кришечками. Саме вона курує збір цієї сировини у Хмельницькому. Каже, до акції долучилась одразу, як тільки вона розпочалась. Тепер готує чергову партію кришечок до столиці. 3 вересня ми зібрали 700-800, там записано в акті, майже до 800 кілограм здали. Приїжджав представник із Києва, Наталія Тарасова. І сьогодні знову є, і знову в нас така сума, така вага, мабуть, буде кілограм 800, ну, можливо, і до тони. 10% від загальної суми, а це 3 тисячі гривень, волонтери направлять для реабілітації 18-річного атовця зі Славутського району Руслана Кашиці. Після поранення хлопець зостався без ноги. Зір частково зберегли лише на одному оці. Круглий сирота, який поранений, зараз лежить в госпіталі в Одесі без ноги, без зору. Одне око бачить тільки 35%. Переадресуємо йому 3 тисячі гривень, йому адресно на карточку. Хай буде і хай його зігріває. Не тільки гроші, а сама увага і любов наших земляків. Пластикові кришечки збувають столичним підприємством із переробки вторинної сировини. Обирають тих, хто пропонує максимальну ціну за кілограм пластику. На даний момент ми отримуємо за київський збір 10 гривень за кілограмів благодійних коштів на безготівково, тобто те, що нам підприємство може заплатити офіційно. Тобто ми працюємо не за готівку, ми як благодійний фонд не маємо це права робити. Максимальна кількість коштів, дотримання законодавства, і оскільки найбільший збір у нас зараз іде в Києві, то ми ґрунтуємось на тому, що це співпраця з київськими. Сергій Тимощук зі Славутського району, перший в Україні та єдиний на Хмельниччині, кому зробили протез за гроші, виручені від реалізації пластикових кришечок. Акція триває. Долучитись до неї може кожен, хто принесе пластикові кришечки на спеціальне місце їх збору. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.